У спорткомплексі МГУ на 8-й станції Великого Фонтану відбувся дитячо-юнацький літній кубок з футзалу. У ньому змагалося 8 команд з Одеси та Одеської області. Зазвичай цей кубковий турнір проводиться взимку, але напередодні старту нового сезону чемпіонату України його вирішили перенести на кінець літа, початок осені. Організатори зазначають, це і не краще, адже змагання відбуваються у сприятливих умовах на узбережжі моря. У спорткомплексі МГУ команди збираються вже другий рік поспіль. Это самый лучший спорткомплекс в городе, и здесь он позволяет детям показать все мастерство. Плюс это доступность. Хотелось бы выразить благодарность Сергею Васильевичу Кивалову, который никогда не отказывает, если его в чем-то попросить. И так, смотря по всем ситуациям, не только футболу, а очень многим видам спорта.